Розсекретив Єрмака. Зеленський здає Україну. Влада корупціонерів. Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, підписуйтесь обов'язково на наш канал. Переможемо разом. Слава Україні! Вітаю вас, вільні українці. Всі вже бачили, як вчора аплодувала Верховна Рада нашому говнокомандуючому. Стоячи, щоб Зеленський не сказав, там аплодують, стають. Ви розумієте, Північна Корея просто відпочиває. Різниця в тому, що у Північній Кореї за те, що ти не аплодуєш, тебе можуть просто розстріляти. А тут різниця в тому, якщо не будеш аплодувати, відірвуть морду від корита і не дадуть далі грабувати, красти, розкрадати цю Україну. Тому і так аплодували, що пальці, мабуть, до мозолів там порозбивали. От. А в цей час на Майдані Незалежності зібрались родичі, батьки тих, чиї діти загинули, пропали безвісті. Для кого ж не секрет, що пропадають, зникають безвісті цілими батальйонами. От. Цілими бригадами. І люди просто прийшли, хотіли задати питання, хто цим займається, куди ділись їхні діти, тому що ТЦК їх футболить. От. Ну і в результаті вийшло, що президент їх теж всіх відфутболив. Огородив себе Нацгвардії і поліції. До людей навіть ніхто не вийшов з представників влади. Тому що нахрен треба. Ніхто з цими людьми ніколи вважатися не буде. І Зеленський ніколи не буде рахувати, що їм там люди якісь потрібні. Це він в відосиках буде розказувати, що який він класний, який він всім вдячний. Насправді, от вам була вся вдяка. Верховна Рада, як завжди, аплодує злодіям, таким як Резніков. І Зеленський нічим не відрізняється, раз їх прикриває. От. А люди – це просто мусор. Я не знаю, українці, що нам робити. З одної сторони, рашисти душать. З другої сторони, наш уряд нас обкрадає, знищує під час цієї війни. І з другої сторони, і з третьої сторони, ще західні країни, дивлячись на те, що ми ніяк не реагуємо, що наш уряд, що хочете, творить, просто ця допомога, яку вони надають, все слабше і слабше і слабше. В результаті просто ми нікому не потрібні і нас просто знищують. Я знаю, який тут один єдиний вихід, я бачу з цієї ситуації. Щоб спасти хоч якось населення, це треба масово переселятися на територію Європи. Хай для них це стане проблемою. І знаєте, що так переселятися, щоб плавномірно відступити з усіма військами, з усім. І просто знищити все після себе. Ні, навіть все не треба. Підірвати всі атомні станції, от, щоб вся територія України, за чиї ресурси вони так продають, розпродають. І ці ж олігархи залишились без нічого. Так же само і рашисти стануться без нічого, нахрена їм заражена територія. А для Європи буде сильно великий головняк прийняти до себе 30 мільйонів біженців місце з озброєними силами України. Повірте, вони і так розчитували на цю Україну переселити своїх біженців, а тут ми прийдемо. От тоді, може, вони заворушаться, коли будуть такі ультиматуми звучати, що ми і до вас переселяємося, взриваємося нахрен, чортові матері, ніяких ресурсів, ніхрена, тільки вам головна і боль. От тоді, може, нам нададуть зброю, може, тоді вони хоч почнуть якось чухатися. А так просто нас знищують. И расисты. Смотрите, я не понимаю, для чего вы побеждаете, в войнах. Что вы от этого имеете? Смотрите, вы победили Германию. Ну, победил Советский Союз. Это пыло считаю, что только расисты победили. Что вы получили? Немецкие ветераны, пенсионеры живут, ездят по миру, богатые, себя отлично чувствуют. Вы же расисты, ваши пенсионеры, ветераны, все на помойках, все нищета, все нищеброды, благодаря вашему пылу. Вы победили Чечню, молодцы. Что вы от этого получили? В результате кадыровцы ездят, кошмарят всю Россию, вот, кошмарят ваших же военнослужащих. Мы столько раз видели, как на камере они просят там извинения у тех же самых кадыровцев. Лапти Алудинов рассказывает, рассказывает, как они там все отбивают, как они воюют. А на самом деле они просто кошмарят ваших военных, мародерят в магазинах, вот, и издеваются над вами. Покажите, где вы хоть в одной войне были победителями? Почему всегда побежденные, а вас же вытирают ноги? Потому что вам позволяет такое чмо, которое вами руководит в Кремле. Неужели непонятно, что они все заодно? Что они обворовали вашу страну так же, как и нашу? Что это не вы должны платить там налоги, кредиты или еще что-то? Эта страна вам должна доплачивать, потому что вы есть хозяева всех ресурсов. И за то, что вы живете, проживаете в этой стране, вы даже работать не должны в своей стране. Потому что вы настолько богаты, вы в состоянии нанимать тех же самых немцев, французов, чтобы они к вам приезжали работать. Да вам же безмозглым непонятно, что это они у вас крали деньги, и за эти копейки заставляют вас еще идти убивать. Когда же вы, расисты, опять станете русскими? Наверное, никогда. Что у нас с посадками коррупционеров? Нагадаємо вам також, що у 2019 році Андрій Єрмак спочатку встановив непублічний контакт з росіянами, а згодом взяв на себе весь трек переговорів з Кремлем. Він домовлявся про обміни полоненими та припинення вогню на Донбасі. Переговори Єрмака з куратором України в Москві, заступником керівника адміністрації президента Росії Дмитром Козаком, спочатку дали певний результат. Відбувся відомий обмін у вересні 2019 року, коли до України повернулися Олег Сенцов, Олександр Кольченко, Роман Сущенко,
українські моряки та інші бранці Кремля. Також він контактує з американцями. Ті з більшим задоволенням спілкуються з Єрмаком, ніж з Богданом. Помічник Зеленського намагався встановити неофіційні контакти з командою на той час президента США Дональда Трампа. Щоправда, пізніше виник скандал, результатом якого став початок імпічменту американського президента, все через буцімто його тиск на Зеленського. Єрмак гасив ситуацію, постійно наголошуючи, що на президента неможливо тиснути, а американці нехай собі розбираються, це їхня внутрішня історія. Після саміту Нормандської четвірки, фактично наприкінці 2019-го, на початку 2020 року, Єрмак суттєво розширив свій вплив на Зеленського. Він був біля президента практично 24/7, поступово витісняючи Богдана, став його основним радником з усіх питань. І Зеленський відповідав йому прихильністю. Цілком зрозуміло, що така ситуація не подобалася чинному голові ОП. На Банковій наростали конфлікти. Паралельно з цим, за деякими даними, у Богдана зіпсувалися стосунки з впливовим на той час бізнесменом Ігорем Коломойським. Хоча сам Зеленський і члени його команди публічно відхрещувалися від зв'язків з бізнесменом і запевняли, що він ніяк не впливає на Зе-команду, але на практиці люди з орбіти олігарха з'являлися і на владних посадах, і згодом у списку «Слуги народу». Тож дуже скоро Зеленський таки розпрощався з Богданом. Цю ситуацію президент прокоментував так. Ми втрачаємо або час, або втрачаємо людей. Тобто ми 100% когось будемо втрачати, тому що ти не можеш жити в постійному конфлікті. Ось і все. Відповідні кадрові укази не забарилися. 11 лютого 2020 року президент звільнив Андрія Богдана і призначив Андрія Єрмака керівником свого офісу. На той час таке рішення Зеленського виглядало хоч і сенсаційним, але логічним. Наша редакція не несе відповідальності за висловлювання джерел анонімних телеграм-каналів, думка у кожного різна та кожен фільтрує по-різному прослухану інформацію. Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, підписуйтесь обов'язково на наш канал, переможемо разом. Слава Україні!